ніколи не очікував, що зустріну ще вас також, як і він. Все нормально. Ти не без Хмельниччина, Рівненщина. Ти не пам'ятаєш, де? Не, родився на Хмельниччині, живу в Рівненщині. Маю велику честь сьогодні бути тут, підтримати вас і нагородити, хлопці. Ви наші воїни на ваших плечах, така складна вирішальна місія. Відбити ворога і перемогти в цій війні, я вам бажаю цієї перемоги. Хочу вас нагородити, ну і бажаю зробити все, щоб ця перемога була швидша, щоб вас підтримували рідні, близькі і всі цивільні громадяни України. Хочу, щоб ви знали, що всі адекватні люди в світі розуміють, що у вас найскладніша робота, і всі українці вам пишаються. Слава Україні! Героям слава! Хочу вручити вам на згадку. Служу українському народові. Дякую за службу. Дякую. Дякую за службу. Служу українському народу. Вітаю вас. Дякую за службу. Служу народу України. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Дякую за службу. Дякую за службу ще раз. Бережіть себе, ви нам всі потрібні.